Доброго ранку, шановні третьокласники! Мене звуть Комліченко Ірина Вікторівна. Я сьогодні проведу у вас урок української мови. Дуже гарної теми – «не» з дієсловами. Підготуйте, будь ласка, зошити, ручки, простий олівець і кольоровий олівець будь-якого кольору за вашим бажанням. І так, ви готові? Налаштуємося на гарний урок. Свою роботу я хочу почати із такого гарного прислів'я. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Давайте з вами трішечки подумаємо і згадаємо, як ви розумієте зміст даного прислів'я. І щоб ніколи не казати «я не вмію», треба проявити велику увагу, наполегливість і терпімість, а також бажання до великого скарбу знань. Я гадаю, що ви всі відповіли вірно. Ми з вами знову повертаємося до нашого прислів'я. Я хочу з вами попрацювати. Візьміть, будь ласка, ручки і з нової строчки запишіть, будь ласка, це речення. Я гадаю, що ви вже впоралися. Зверніть увагу і скажіть, як ви гадаєте, слів якої частини мови більше в даному реченні? Звісно, це у нас дієслова. У нас з вами аж 4 дієслова. Не кажи, не вмію, кажи, навчусь. Добре, діти, зверніть увагу, що слово «кажи» і слово «не кажи» у нас з вами вийшло заперечення. Тобто «не кажи» і «не вмію» – це слова заперечення. Подумайте і дайте мені відповідь, як ви думаєте. Слова «не» з дієсловом у нас написані окремо, звичайно, окремо. У нас з вами дієслово підкреслюється як двома рисками. Ви у мене молодці. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви впорались. У вас повинна бути ось така робота. Підкресліть дієслово двома рисочками, а наше малесеньке слово «не» візьміть ось у таку гарну рамочку. Зверніть ще раз увагу і запам'ятайте, що «не» з дієсловом пишеться окремо. Маленьке слово «не» – це у нас частка. Вона вказує на заперечення дій. І ми з вами побачили слово «кажи», «не кажи», отримали заперечення. З цього ми з вами виведемо наше правило. «Не» з дієсловами пишеться окремо. Ви молодці. Щоб ми могли з вами закріпити дане правило, щоб ви його добре запам'ятали, ми з вами виконаємо зараз вправу. У мене є для вас слова-ствердження. Думав, слухав, працював і вчив. Ви повинні мені в другому стовпчику написати слова-заперечення, при цьому використавши вивчену вами частку «не». Ви готові? То давайте з вами перевіримо. Так, у нас заперечення. Не думав, не слухав, не працював, не вчив. Ви знову обведіть, будь ласка, частку «не» ось такий гарний квадратик. Давайте згадаємо. На минулому уроці ви вивчали тему «дієслово». І у мене є до вас таке запитання. Скажіть мені, будь ласка, частка «не» – це службова чи самостійна частина мови?
Якщо хтось забув, що таке самостійна частина мови, ми трішечки повторимо з вами про дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на питання, що робить, що буде робити, що зробить і так далі. Зверніть увагу, що я вам виділила жирним шрифтом слово «самостійна». Слово «самостійна», дієслово – це самостійна частина мови. Знов хочу вас запитати, а частка буде службова чи самостійна? І я знаю, що ви мені будете відповідати вірно. Так, частка «не» – це службова частина мови. А службові частини мови, вони не називають ні предметів, ні ознак, ні дій. Вони не є членами речення, і до них ми не можемо поставити запитання. Знову ми з вами повторюємо правило. Ми з вами вивели основне правило. «Не» з дієсловами пишеться окремо. Повторіть, будь ласка, пошепки про себе правило, щоб його запам'ятати. Ви запитаєте, чому окремо? А я вам зараз розповім гарну казочку, яка називається «Не» і дієслово. Гордо і вперту частку «не» полюбило дієслово. Сумною була ця любов. Дієслово говорило «люблю», а вона йому «не люблю». Воно казало «вірю», а вона йому «не вірю». Частка «не» ніколи не підходила до дієслова близько. І навіть під час відпочинку вони були на відстані. Однак дієслово було постійним у своїх почуттях. Ось одного разу «не» йому і каже: «Я відповім тобі взаємністю, якщо доведеш, що жити без мене не можеш». Ох, зітхнуло дієслово, сумно і відправилось поневірятися по словниках, підручниках, книгах і по всьому білому світу. Подивіться, будь ласка, на нашу дошку. Слово «поневірятися» я виділила голубим кольором, щоб ви помітили, що ми познайомимося з вами сьогодні з новим словом. Згадуйте, будь ласка, мої хороші, де ми можемо знайти тлумачення даного слова. Я навіть вам зробила підсказку. Звичайно, у тлумачному словнику. Слово «поневірятися» означає терпіти труднощі, зазнавати мук і навіть знущань. Будь ласка, з нової строчки запишіть це слово «поневірятися», і ми поповнимо з вами свій словниковий запас. І, звичайно, запишіть значення нашого слова. Поки наше дієслово блукає у пошуках своєї відповіді, ми з вами виконаємо самодиктант. Самодиктант називається «Запереч мені». Ми знаємо, що частка «не» – це заперечення, тому ми сьогодні будемо працювати лише з нею. Василько поспішав до школи. Ми поїдемо на екскурсію. Ромчик грає на скрипці, дівчинка читає казку. У вас є 4 речення. Ви повинні зараз написати ці речення із запереченням, використовуючи, звісно, відому вам уже, частку «не». Записуємо, будь ласка. Я гадаю, що ви всі справитеся добре, тому що слухали мене дуже і дуже уважно. То ми можемо перевіряти? Будь ласка. Василько не поспішав до школи. Ми не поїдемо на екскурсію. Ромчик не грає на скрипці. Дівчинка не читає казку.
подивіться і перевірте свої помилки. Візьміть, будь ласка, знов кольоровий олівець і обведіть частку «не». І ще раз нагадаю вам правило, що «не» з дієсловами пишеться окремо. Ви навіть можете слова «Василько не поспішав», поспішав підкреслити двома лініями. «Ми не поїдемо» – також дієслово. Тут дієслово «молодці» грає, і тут слово «читає». Добре, ви всі справилися. Дієслово «блукаючи», поки ми з вами виконували вправу, воно потрапило до школи і прочитало правила поведінки на уроці. Ви їх, звичайно, усі добре знаєте, тому що ви їх придержуєтесь на наших уроках. Давайте ми з вами прочитаємо, які ж правила, з якими, вірніше, правилами познайомилося наше дієслово. Не запізнюватися до школи, не розмовляти на уроці, не заважати своєму сусідові по парті. Воно прочитало ці слова і чомусь засумувало. Як ви гадаєте, чому? Звичайно, воно не знайшло відповіді, щоб повернутися до своєї коханої частки «не». Але робити йому було нічого. І дієслово повернулося до частки. Коли воно наблизилося до нього, вона відскочила від нього і закричала такі не дуже приємні слова. «Я ненавиджу тебе!» – скрикнуло дієслово і опинилося в обіймах його. Слово «ненавидіти» було написано разом, і саме тому вона опинилася в його обіймах. Давайте звернемо увагу на слово «ненавидіти». Діти, згадайте, будь ласка, що це за навкісна рисочка на другому складі слова? Вірно, я з вами згодна. Це наголос. Вимовте, будь ласка, це слово «ненавидіти» і запишіть його з нової строчки. «Ненавидіти» – це слово «полюбила частка «не», і тому це дієслово не вживається без «не». Ось вам і відповідь. Існують в правилах, діти, слова «виключення». Слова «виключення» ми ще називаємо словами-винятками. У нас є з вами слова «виключення». Я їх буду вам читати, а потім ми їх запишемо. Не волити, візьміть, будь ласка, ручки і під диктовку зі мною працюйте. Не волити, нехтувати, непокоїтись, не здужати, недочувати. Встигаєте? Не доспати. Молодці, ми написали з вами дієслова. І я хочу запитати, чому ці слова пишуться разом? Можливо, не всі ви знаєте, і тому дієслова виключення потребують чіткого пояснення. Ну то що, будемо з вами пояснювати? Я ці слова, діти, розділила вам у дві колоночки. Перша колоночка у нас – не волити, нехтувати, не покоїтись, не здужати. Ці слова пишуться разом. А знаєте чому? Здогадалися? Звичайно, ви молодці. Тому що «не» тут не виступає часткою, діти, а «не» у нас тут виступає
префіксом. Ось так. Візьміть, будь ласка, олівець і виділіть префікс «не». Запам'ятали? Ці слова потрібно запам'ятовувати. Далі у другому стовпчику у мене є слова «недочувати», «недобачати», «недоспати». Ці слова у нас виконують незавершену дію. Тому вони пишуться разом. Давайте з вами повернемося до нашого правила. Ми з вами вивчили, що «не» з дієсловами пишеться окремо, що «не» – це частка. Ми також з вами, діти, вивчили, що є слова виключення, які ми повинні з вами запам'ятати. Домашнє завдання наше також з вами буде дуже цікаве. Я пропоную вам повторити усі правила. А також ця робота, можна сказати, буде навіть творчою, пошуковою. Ви повинні написати 5 прислів'їв з часткою «не». А тепер я хочу, щоб ми з вами повторили, які правила ми з вами вивчили. Сьогодні ми познайомилися з «не». «Не» – це у нас що, діти? Частка. Молодці. А частка «не» з дієсловом пишеться як? Звичайно, окремо. Ми познайомилися з новими словами, виключеннями. Ми їх повинні з вами запам'ятати. Хто їх не встиг записати, будь ласка, допишіть ці слова у свій зошит. На кожному уроці української мови і української літератури ми користуємося з вами тлумачними словничками, де ми можемо знайти пояснення будь-яких невідомих нам слів. Слова «неволити», «нехтувати», «непокоїтись» і «нездужати». Я гадаю, їх не так багато, і ви зможете їх гарно запам'ятати. Давайте ми зараз з вами також повторимо в цій темі і головні члени речення. Ми трішечки з вами попрацюємо із такими реченнями. Візьміть, будь ласка, зошити, прості олівці, і ми будемо працювати з вами на дошці. Пишемо з вами речення. Дівчинка малює гарний малюнок. Дівчинка малює гарний малюнок. Давайте ми з вами згадаємо, що таке головні члени речення. В реченні дівчинка малює гарний малюнок. Хто? Дівчинка. Молодець. Підкреслюємо, як? Вірно, однією лінією. Дівчинка що робить? Малює. Це у нас що? Дієслово. Добре, підкреслили двома. Дівчинка малює гарний малюнок. Малюнок який? Гарний. Це у нас що? Прикметник підкреслюється. Не забувайте хвилястою лінією.
Малює що? Малюнок, додаток. Поки що ми з вами його підкреслюємо завжди крапочками. Скажіть, чи можете ви мені з цього речення утворити речення-заперечення? Можете? Звичайно. Ви повинні поставити частку «не». Де ми її з вами поставимо? Перед дієсловом. Ви можете, так як я, написати її і взяти або в кружечок, або взяти її у наш з вами квадратик. Всі виконали вправу? Добре. Давайте тепер ми з вами слово «малює» зробимо звукобуквений аналіз. Спочатку ми його згадуємо, пишемо в транскрипції. Але щоб розпочати писати транскрипцію, ми повинні розділити його на склади. Ма, лю, є. Згадайте, будь ласка, чому буква «є» стоїть сама в складі? І що вона буде означати? Так, вона буде позначати дві букви, два звуки. Пишемо «ма», «лю», в транскрипції це буде буква «у», «є» позначає два звука. «Малю», «є». У вас повинна бути ось така транскрипція. Буква «ли» у нас пом'якшення іде від букви «ю». Давайте порахуємо з вами букви. 1, 2, 3, 4, 5. 5 букв. Звуків 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, збільшилось. Згадуйте, букви «я», «ю», «є», «ї» позначають два звуки на початку слів і шість звуків, коли стоять на початку складу. І три склади. Добре, всі виконали це завдання. Візьміть кольорові олівці і підкреслюйте. Звук «м» – твердий, приголосний. «А» – голосний. «Лю» – «лю» – «л» – дзвінкий, пом'якшений. Його пом'якшує буква «ю». І «є» позначає два звуки. Винесіть собі, будь ласка, букву «є», щоб ви її не плутали і краще запам'ятовували. Самостійно ви можете виконати роботу, розбираючи звукобуквений аналіз до кінця. Кожне слово я почну, а ви самі потім закінчите, тому що ви молодці і все знаєте. Ми. Приголосний. Будемо писати скорочено. Приголосний. Твердий. М-м. Дзвінки. Щоб не зробити помилки, ви повинні чітко вимовляти. Ось так до кінця ви робите слово. Я гадаю, що ви всі добре впораєтеся із вашим завданням і доробите його самостійно до кінця.
Я сподіваюся, любі діти, що вам урок не з дієсловами був зрозумілим. Я вам дякую за увагу і сподіваюся, що ви працювали дуже гарно, старано, були уважними і ваш настрій, звичайно, не зіпсувався. Я бажаю вам усього найкращого, бажаю вам успіхів у навчанні і всього найкращого. До побачення, мої любі учні!